Пенсии должно хватать и на лекарства, и на коммуналку. Так считают в радикальной партии. Лидер этой политсилы побывал сегодня в центре для пенсионеров в Мариуполе. Он призвал власть пересчитать выплаты и снизить цены на газ. Ми ніколи не будемо достойно жити, коли в нас не буде власної економіки, власної промисловості, власних підприємств. Коли нам знову ставлять умову, ми вам дамо кредити МВФ, але ви підніміть ціну на газ до 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Хто зможе заплатити за той газ? І тому ми не дамо, щоб підняли ціни на газ. Ми добиваємося навпаки зниження вартості тарифів і перерахунку пенсій.